сьогодні у випуску. Чи знімуть співпрацю з МВФ з паузи? Країни масово закривають кордони, новий штам коронавірусу та масова втеча з Британії. Унікальне явище у Монголії, на яке з'їжджаються подивитися зі всього світу. Уряд подовжив ФОПам термін подачі заяв на отримання карантинних 8 тисяч гривень. Кабінет міністрів продовжив до 31 грудня 2020 року термін подачі заяв на виплати. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Спочатку прийняття заяв 14 грудня вже понад 260 тисяч українців оформили їх через портал Дію. Нагадаємо, що активізувалися шахраї, тому звертайтеся до офіційного сайту Дія та уважно читайте інструкції. Не переходьте за підозрілими посиланнями. Місія МВФ переглядає кредитну угоду для України, повідомляють у представництві МВФ Україні. Місія проводить дистанційне обговорення з українською владою останніх економічних подій, а також заходів та реформ, необхідних для завершення перегляду. Передбачається, що місія працюватиме 3 дні, а потім відновить зустрічі після новорічних свят у січні 2021 року. Нагадаємо, 9 червня цього року МВФ затвердив нову 18-місячну програму «Стендбай» для України на близько 5 мільярдів доларів із негайним виділенням 2 мільярдів. Після виділення першого траншу було заплановано 4 перегляди програми за підсумками червня, вересня, грудня та червня 2021 року. Розміри другого та третього траншу по 700 мільйонів доларів. Однак все пішло не за планом. Згідно інформації з джерел, програма «Стендбай» фактично була поставлена на паузу через деякі дії з боку української влади. Однак після заяв президента України Володимира Зеленського про реформи та боротьбу з корупцією та низка конкретних кроків, у тому числі ухвалення держбюджету на 2021 рік та відновлення оргструктури Нацбанку дозволили заявити про місію. Новий штам вірусу у Британії вийшов з-під контролю, заявив британський міністр охорони здоров'я Мет Хенкок. І закликав мешканців поводитися так, наче вони вже заражені. Особливо це стосується районів з найвищим рівнем обмежень. Даний штам коронавірусу є величезний виклик, і посилені обмежувальні заходи можуть діяти протягом декількох місяців, допоки в країні не почнеться масова вакцинація. Мет Хенкок, міністр охорони здоров'я Великобританії. За оцінками експертів, новий різновид вірусу на 70% більш заразливий, ніж вихідний штам. Згідно офіційної статистики, у Британії виявлено ще понад 35 тисяч нових випадків. У результаті зараження новим коронавірусом в країні перетнуло позначку у 2 мільйони, з яких понад 67 тисяч людей померли. Прем'єр Борис Джонсон оголосив в країні обмеження 4-го ступеня. Мешканці зазначених регіонів не можуть виїжджати за межі, працювати мають вдома та обмежити соціальні контакти. Працюють лише магазини, що торгують товарами першої необхідності. Переглянути обмеження можуть лише 30 грудня. Країни Європи вже заборонили в'їзд пасажирів з Британії. У Лондоні величезні натовпи людей заполонили вокзали, а багато міських автодоріг зупинилися у заторах. Десятки тисяч людей поспішали виїхати з британської столиці до набрання чинності нової заборони. За повідомленнями британських ЗМІ, після того, як британський уряд оголосив про посилення заходів профілактики і контролю епідемії, у Лондоні і інших регіонах від 200 тисяч до 300 тисяч чоловік спробували втекти. Така масова втеча викликала у суспільстві широку критику, оскільки через величезні натовпи на вулицях, вокзалах і у транспорті було практично неможливо забезпечити соціальне дистанціювання, що ще більше збільшило ризик поширення вірусу. Деякі критики іронічно назвали нинішню масову втечу першою евакуацією Лондона з 1939 року. Міністр охорони здоров'я Великобританії Мет Хенкок засудив масову паніку людей, назвавши їхню поведінку досконало безвідповідальною. Через новий штам коронавірусу закриває кордони Саудівська Аравія. На 7 днів зупиняє авіаційне сполучення з іншими державами. На цей же термін закриті наземні переходи на кордоні, перекриті і морські кордони королівства. Носії нового штаму вірусу, виявленого у Британії, вже виявлені у Данії, Нідерландах і Австралії. Влада Саудівської Аравії зробила виключення для літаків іноземних компаній, які заборона застала у Саудівській Аравії. Вони зможуть повернутися додому. Піддані короля, які прибули до Саудівської Аравії, починають з 8 грудня з країн, де виявлений новий штам, терміново почали двотижневу самоізоляцію. Тест мають здати усі, хто в останні 3 місяці повернувся з країн ЄС.
Американські ЗМІ повідомляють про зростаючу стурбованість населення з приводу справедливості розподілу вакцин після початку в країні масової вакцинації проти коронавірусної інфекції. За планом, медичний персонал і постояльці будинків людей літнього віку повинні першими отримати щеплення від коронавірусу. Проте були випадки, коли заможні цікавилися в лікарень про те, чи можливо заздалегідь зробити їм щеплення в обмін на пожертвування лікарням у розмірі кількох десятків тисяч доларів. У зв'язку з цим регулюючі органи США попередили, що первинний дефіцит вакцин може викликати процвітання чорного ринку, а дехто з медичного персоналу може використовувати своє положення для придбання вакцин і продажу їх за високими цінами на чорному ринку. Деякі великі компанії США також намагаються добитися того, аби їхніх співробітників додали до списку пріоритетних груп для вакцинації. Гігант електронної комерції Amazon направив запит до Центру контролю і профілактики захворювань на надання його співробітникам можливості пріоритетної вакцинації. Окрім Amazon, подібні заявки направили гігантські компанії у галузі громадського харчування, авіації і нерухомості. За повідомленням CNN, раніше у чотирьох співробітників лікарні у Іллінойсі виникли побічні реакції незабаром після ін'єкції вакцин. У зв'язку з цим тимчасово була припинена вакцинація. Побічні реакції у медичного персоналу також були зафіксовані на Алясці і у Теннессі. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає країни внести охорону здоров'я біженців та мігрантів у плани та заходи у боротьбі з COVID. Люди, що живуть на вулицях і в притулках, за наявності симптомів COVID-19 рідше звертаються за допомогою. 35% з них не звертаються за медичною допомогою через брак грошей, а 22% – через страх депортації. Більше половини опитаних заявили, що COVID-19 викликав у них депресію, занепокоєння, страх і самотність. У більшості таборів для біженців по всьому світу вірус був локалізований. Попри ковід та пов'язані з цим обмеження подорожі, десятки тисяч мігрантів все одно залишають свої домівки та вирушають у небезпечні подорожі пустелями та морями. На деяких міграційних маршрутах спостерігається збільшення смертності. Понад 885 тисяч нових заявок на допомогу з безробіття. І це для США рекорд за останні 3 місяці. У зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації, що продовжується у США, кількість людей, що подали заявки на допомогу з безробіття, в 4 рази вище, ніж до спалаху епідемії. Економісти розглядають таке зростання як тривожний сигнал на ринку праці. Термін багатьох програм допомоги з безробіття завершується в кінці грудня. І якщо Конгрес США не зможе схвалити продовження цих програм, то це торкнеться мільйонів американських робітників. Представники Республіканської демократичної партії у Конгресі США все ще обговорюють деталі нових планів по наданню допомоги. Багато економістів стурбовані тим, що нові плани можуть дістати схвалення лише протягом декількох днів, а для видачі грошей буде потрібно не менше 1 місяця. З чого виходить, що багато американців чекають важкі зимові канікули. Зразки місячного ґрунту вже вивчають. Державне космічне управління Китаю передало Академії наук Китаю для подальшого дослідження зразки місячного ґрунту, доставлені китайським місячним зондом Чан'є-5. На церемонії передачі був присутній віце-прем'єр КНР Лю Хе. Він підкреслив важливість нарощування зусиль по залученню вчених для дослідження зразків у цілях здобуття більшого числа наукових результатів, необхідних для кращого розуміння Всесвіту. Згідно з попередніми вимірами, китайський зонд Чан'є-5 зібрав близько 1731 грам зразків реголіту. Зимова культурно-спортивна подія «Наадам» особливо відома своїми відвічно монгольськими кінними скачками. Стартувала у внутрішній Монголії. Триденний захід проходить на місцевому іподромі. І попри лютий мороз до мінус 30 градусів за Цельсієм зібралися сотні фотографів і туристів, аби насолодитися грандіозним культурним святом. Мелодійна протяжна мелодія, з якою почався захід, плавно переростає у кінне і костюмоване шоу, які доповнюються традиційним горловим співом «Хоумей» і на національними танцями, а пізніше глядачі змогли стати свідками захоплюючих кінних скачок і верблюжих перегонів.